Завдяки сприянню СПЦ та волонтерки Ольги Мельник, Службою з питань сім'ї та дітей Валентини Дудінської та, звичайно, нашої поліції, 20 дітей із сімей переселенців та учасників бойових дій протягом півтори години побували на екскурсії. На початку вони відвідали пункт незламності, що знаходиться біля поліції, де їх напоїли чаєм, розповіли, що сюди можна приходити, підрядити свої гаджети, зігрітися, якщо раптом замерзли, або, якщо заблукали, теж приходьте далі. А потім вони побували і в самій будівлі поліції, де потримали в руках бронежилет і навіть спробували його надіти. А також каски і кійки. А потім їх повели до дитячої кімнати. Ні-ні, це не те, що ви подумали. Це дійсно рай. Давно вже в нашій поліції так голосно не сміялись діти і не раділи можливості фізично розм'яти. Дякуємо всім організаціям, які взяли участь у створенні хорошої атмосфери та повеселили 20 славутичських дітей.